Виступ має народний депутат України Ірина Борзова. Доброго дня, шановні виборці. Ірина Борзова, 14 округ, Вінниччина. Ви знаєте, на минулому тижні під час роботи на окрузі я їздила до міста Бар, відвідала підприємство Українського товариства об'єднаних сліпих, де працює 87 людей. І незрячі люди відкрили мені очі. Поки деякі депутати захищають права людей, інші на Вінниччині блокують пільгові перевезення. Працівники задіяні на виробництві цвяхів та металевих кришок для консервації. І в маленькому містечку це єдине місце для роботи незрячих людей. Я з людьми спілкувалася, питала про їх проблеми. І була здивована, коли люди попросили мене повернути пільговий проїзд. Я спочатку навіть не зрозуміла, адже пільговий проїзд ніхто в Україні не відміняв. І навпаки, депутати Верховної Ради посилили відповідальність перевізників за відмову в перевезенні пільговиків. Нагадаю, що в жовтні минулого року ми проголосували за зміни до статті 133 Кодексу України про адміністративне правопорушення щодо посилення відповідальності за безпідставну відмову у пільговому перевезенні окремих категорій громадян. І підвищили штрафи для перевізників до 50 оподаткованих мінімумів доходів громадян. Це десь сьогодні близько 850 гривень. Але на Вінниччині, на жаль, люди покращення не побачили. Стало ще гірше. Людина сьогодні, яка їде з Бару, Жмеринки, району чи села до Вінниці, і яка має право на пільгу, платить повну вартість. І я хочу пояснити, що це не той випадок, коли людину з інвалідністю не впускають в автобус. Це той випадок, коли сьогодні люди, які мають право на пільгу, навіть не можуть отримати пільговий квиток у касі автовокзалу. І зараз я вам поясню, чому так. З'ясувалось, що після того, як вступив в дію закон про посилення відповідальності перевізників, Вінницька обласна рада в грудні місяці своїм рішенням призупинила діючий механізм компенсації перевізникам за пільговиків. А я нагадаю, що йдеться мова про людей з інвалідністю, людей, які постраждали внаслідок воєнних дій, учасників АТО, багатодітні родини. І це саме та категорія людей, яка сьогодні потребує найвищого соціального захисту. Всі добре знають, що деякі депутати Вінницької обласної ради мають бізнес з перевезення на міжміських внутрішньообласних маршрутах загального користування. Можливо, це і є причиною, що депутати обласної ради у грудні на сесії своїм рішенням взагалі призупинили діючий механізм компенсації за пільговий проїзд. Але депутати Вінницької обласної ради в цей же час прийняли рішення про видання книжки, про діяльність депутатів обласної ради. Тобто на сьогоднішній день рішенням обласної ради фактично призупинений пільговий проїзд та порушується закон України. Наразі сесія обласної ради ще не призначена і може відбутися аж у квітні місяці. Тобто січень, лютий, березень і квітень люди не зможуть скористатися правом на пільгове перевезення. Також мене турбує, що підготовлений механізм виплати компенсацій облдержадміністрацією до сесії передбачає порядок використання коштів обласного бюджету за пільговий проїзд лише учасникам АТО, особам з інвалідністю внаслідок війни та дітям з багатодітних родин. А щодо інших пільговиків, в цьому переліку немає людей з інвалідністю. В цьому переліку, на жаль, немає і тих людей, які зверталися до мене в Бару, незрячих людей, які мають право і користувалися правом на пільгове перевезення.
І я нагадаю, що в будь-якому випадку відмова у пільговому перевезенні – це порушення закону. І я, як народний депутат України, подала офіційне звернення до обласної Вінницької ради для того, щоб роз'яснили ситуацію і негайно врегулювали дане питання. Людям поки що можу порадити одне. Якщо відмовили в пільговому перевезенні, викликайте поліцію, нехай складають адмінпротокол, можливо, будуть платити штрафи, тоді перевізникам буде вигідно, щоб все ж таки обласна рада якнайшвидше врегулювала дане питання, скликала позачергову сесію і все ж таки затвердила механізм. І ще хочу запитати колег, яка ситуація в інших регіонах, чи така ситуація тільки в Вінницькій області, чи така кричуща ситуація щодо пільгового перевезення по всій Україні. Дякую.